Привіт, я Нікіта Дрюченко і мої гості завжди на спортику. Коли я кажу кочерга, ви точно уявляєте ось це. Але я коли кажу кочерга для мого гостя, він точно знає, що це. Олег, що таке кочерга для тебе особисто? Скажи, будь ласка. Бросочок є такий. Є такий кидок, так? Да. У дзюдо. Не тільки в дзюдо. Взагалі? Вообще, да. В основному це взагалі з вольної боротьби пішло. У нас це по-другому називається. Я навіть не знаю, як він називається. Слухай, ну тоді, який твій улюблений тоді прийом, скажімо так? Ну, або я такий найчастіше в тебе виходить? Ну, наверное, це задня подножка, але це так. Навскидку, на різних стараннях по-разному. Слухай, дзюдо, наскільки це травматичний вид спорту? Ой, дуже нетравматичний. Дуже нетравматичний. Да, приводили статистику, що навіть гольф намного більш травматичний, ніж дзюдо. Гольф і пінбол – це більш травматичні, ніж дзюдо. Тут же є якісь смертельні випадки у гольфу, щоб там прилетіло в голову? Серйозно? Я навіть не думав. А просто в чому прикол в тому, що в дзюдо учать страхуватися з дитинства, учать правильно падати. Угу. То есть даже вот когда я катаюсь на катке, и я падаю, мне вообще не больно. Ага, то потому что ты разумеешь, как правильно приземлиться. Конечно. Угу. Чаще всего происходят травмы, ломаются уши. Тому що постійно головами, так? Ну так, да, ну у всіх борців поломані уші. У мене от ухо теж поломане. Ну ти ж нормально, так, чуєш? Ні, да, слышу нормально. Є просто такі приколи, ну це так. Якщо дуже сильно ухо поломане, то так. Може не влізти туди наушник. Ну це і, така собі, чесно кажучи, проблема, знаєш, така собі. Добре, слухай, тоді згадай, які взагалі в тебе, ну окрім вуха, ну можливо є травми через цей вид спорту. Ту-ту-ту, звісно, слава Богу, поки серйозних ніяких немає. Ще раз ту-ту-ту. Ну а так взагалі основні проблеми борців – це колені, тому що ну, часто броски з колен робляться. Ну і спина може боліти, і все. А так прям, щоб хтось умирав на соревнованнях там, або такого дуже рідко. Ну, там якісь розсічення були, чи може нос, там, чи зуби вилітали? Був у мене случай, я був на зборах в Заросліке, в горах. Ми грали в регбі, в баскетбол ми просто грали. Ага. Я налетів на локоть, і в мене два передніх зуба вибили. Коротше, запам'ятайте, який ви спорту насправді травматичний, і звідкіля вилітають зуби. В боротьбі от ні разу не вилітали, от в баскетбол грали, вилітали зуби. Дзюдо – це дорогий вид спорту? Ну, я бы не сказал, что это прям очень дорогой вид спорта. Если спонсируют государство, то вообще недорогой. Це олімпійський вид спорту, це тому так же дзюдо да. спонсує. Ну, якщо сам для себе займаєшся своє удовольствие, то это нужно купить кімоно. Скільки воно коштує? Ну, таке, щоб хоч. Я себе ніколи в житті кімоно не покупав. Я ти не покупав? А кріплами їх видають? Да. Серйозно? Да, я ні разу в житті себе кімоно не покупав. Ну, можливо, там, я не знаю, ну, тисячі. Ну, доларів 300, може ага. бути, отак, 400. Вот. Ну, треба два комплекти кімоно, біле і синє. А чому? А тому що виходять боротися люди на соревнованнях, їх треба як-то розлічати. Все, зрозуміло. Вот і все. А, слухай, щодо кімоно, чи є якісь правило, яке воно потрібно бути, якесь там міцніше десь тут, десь щось, ну, якісь, щоб от людина, наприклад, як я, яка ніколи там не вдягала на себе кімоно, на що мені треба звернути увагу, коли я буду його покупати? На самом деле есть очень жесткие стандарты, очень жесткие критерии, чтобы вот кимоно подходило под правила соревнований. Но людям облегчили жизнь, есть такая штука, как опровод называется. То есть на каждом кимоно, на каждых штанах, даже на поясе, ага. есть вот такой красненький значок. И что это? Это значит, что оно соответствует международным стандартам. Да. Ага. То есть там этих стандартов куча, но я их не могу все эти стандарты сказать. Так, ну заразумею. Но вот и можно бороться на всех соревнованиях только с, вот, с красным, с, ну, вот с этим красным значочком. Это значит, что у тебя кимоно соответствует ага. стандартам. От і все. Поясни мені такий момент. Я коли взагалі, як глядач, коли дивишся за змаганнями, дуже роздратовує. Що на спортсменах постійно ось ця куртка вилазить, і вони там її, чи це є якась хитрість, ну вона вилізла, він стоїть так довго, відпочиває, там заматує, чи це якесь правило, що спортсмен повинен виглядати саме так, а не так, що куртка висить, штани тут, рукав тут. Поясни, будь ласка, цей момент. На самом деле, це правило ввели от совершенно недавно, може год назад буквально, що пояс у спортсмена должен бути завжди заправлен, то есть кимоно должно бути завжди вот именно вот так. Даже вот год назад было такое, что у тебя может быть кимоно одна часть тут, другая тут, но потом пересмотрели и поняли, что ну так красивее, так как-то более
Естетика якась від самого спорту. Так, я хочу згадати Олімпіаду, на якій ти брав участь. Угу. Мені здається, що ти тоді, якщо я не помиляюсь, десь близько 55 кілограм важив. Так. Так. Чи під'їв трошки? Зараз скільки ти важиш? Зараз я вішу 63-64. Це було 3 роки тому, до речі, десь. Так, це було 3 роки тому. Зараз я вішу 63-64. Но в чому весь прикол? Я вес тоді гоняв, тобто я збрасував вес. Весив я більше, ніж 55 кілограм. Весив я теж 63-64 кілограми. А зараз ти... І зараз я вішу 63-64. Якщо змагання будуть наступні, ти будеш змагатись у вазі також у 55 або залишишся в цій? В 60, звісно. Во-первых, по двом причинам. Перше, 55 вже нет. По моему возрасту. Это было только по детям, по кадетам. Зрозуміло. Уже юниоры и взрослые, минимальный вес 60 килограмм. А во-вторых, я уже просто, ну, я не смогу. Ничего не выходит. Не хочу, я не буду. Да, зачем мне делать 55, если у меня вроде в 60 получается. А який твій раціон харчування? Що ти їсиш? Можливо, наш глядачі подивляться і подумають, так, спортсмени ж, вони там щось на режимі сидять. Ось що ти їсиш? Ось, наприклад, вчора. Ось все, що ти їв, розкажи. Все, що було. Так, ну я проснувся, випив чай з круасаном, потім... Нормально. Я пообідав в Макдональдсі. Непогано. Да, і поужинав, так що я теж в Макдональдсі. На режимі, короче, зрозумів, на режимі. Ну, якщо треба дати совет глядачам, як питатися, то питатися треба так, як хочеться. Що потребує організм? Ну так, організм не дурак. А коли ти ганяв вагу, що ти їв? Ну тут вже проблематично, там була вже дієта составлена, то есть там був раціон питання, там були почитані жири, були почитані, скільки мені там треба їсти. У мене там були орешки, яблочки, їв, да, там туди-сюди. Ну бували такі моменти, коли от уже это все надоедало, и я шел ел пельмени. Ну, это очень тяжело, на самом деле, придерживаться это питание, тренироваться, тем более, когда там дома есть пельмени, да. А скільки це триває там днів, наприклад, щоб от сьогодні 60, і щоб стати 55, тобі потрібно там тиждень-два, скільки це триває? Ну, от в том-то і діло, можна зробити і за неділю. Можно сделать и за месяц. Ага. То есть грамотнее будет сделать, конечно, за месяц. Там придерживать питание, гонять вес, все нормально. Методично, якось до сюда. Да. Можно за неделю там одеть на себя 10 курточек, пойти в баню, побегать в баню на белой дорожке, потом умереть. Но... Зюдаисты полюбляют баню. Ну, да. Так, це якось ви прям там зібрались толпою і пішли, попарились. Чи ну, баня очень полезная, взагалі. Во-первых, да, просто она хорошо оздоравливает. Во-вторых, в бане, если ты гоняешь вес, уходит вес. Опять же, вот 90% спортсменов, дзюдоистов, они все гоняют вес. То есть все весят намного больше, чем они борются. Поэтому в бане ты пришел, вспотел, это как бы, ну, легкий минус вес тебе. Слухай, сходили в баню, поїли. Що ти перше з'їв? Коли вже завершилось змагання, і ти такий, ну все, зараз я дам щось по котлетам якимось. Що було це, якщо ти згадаєш? От якщо брати на чемпіонаті Європи, так. Ми прийшли після соревновань на ужин. Я на ужин очень наелся пиццы сильно. У нас был шведский стол, там, да, там была пицца, я наелся пиццы. А если, ну, это если мы говорим после соревнований. А если после взвешивания, когда ты вот уже сделал вес, то воды очень хочется пить. Выпили воды сначала, а потом, ну вот раньше я был, ну не настолько опытный, может, вот, сделал вес, да, очень хочется кушать, и пошел, наелся на шведском столе, там вообще все, что лежало, пирожное. И оно пирожное. Все сгорело в тебе, так? Оно все не сгорело, вот такой полный желудок, тяжело ходить, тяжело спать, тяжело, ну плохо себя чувствуешь. Сейчас я уже понимаю, что лучше просто после взвешивания съесть чуть-чуть. Вот і все. Ну це вже знак досвіду, слухай. Ну ти вже ростеш просто, розумієш, що так робити не треба. Такі, да. Слухай, щодо Олімпіади, до речі, ось ти розкрив секрет, що ти з'їв, а як ти святкував нагороду на Олімпіаді? Чи ти ще святкував взагалі, скажімо так? Чи тобі вже нічого не хотілося? Дуже хотілося праздновати, я і празднував. Насправді, так? Да. Ну, звісно. Що робив? Там, ну, очень, ну, блин, ну все, что мы жили в Олимпийской деревне. Там куча, весело? Там очень весело, там так? Столько много есть чего робить, там в футбол играли, в теннис играли, там ночью там какие-то дискотеки устраивали. То есть, если начну все вспоминать, это эфира не хватит, как мы это празднуем. Ну, все молодые, так, зрители. Конечно, все молодые, все как-то выигрываются. Я еще боролся в первый день, у меня там было еще две недели после этого гулять. Отпочиночку, так. Я за эти две недели настолько нагулялся, что это до сих пор вспоминаю.
Слухай, можливо, тобі хтось щось подарував там, чи батьки там. Ленд Крузер якийсь там. Дякую, молодець, ось тобі ключі. На самом деле, спонсор мені сказав, що якщо я став першим, він мені подарував машину. Серйозно? Да. Можеш сказати, яку машину? Ну, он не упомянув, яку машину, да. Ну, я знаю, що якщо б я в натурі став першим, це б так і було, тому що как бы, ну, я в этом уверен. Непогана мотивація. Я став третьим, так що. А права в тебе є? Да, права в мене є. Ну, слухай, тут спонсор чекає, ти розумієш? Так я теж чекаю. Слухай, прикольно. А якби не було дзюдо, який вид спорту ти б обрав? Що тобі, який вид спорту подобається? Мені подобається бокс. Очень бокс. Це точно була б сфера єдиноборств? Думаю, так, да, однозначно. Ну, я просто не дуже люблю ігрові види спорту. Угу. Вот, а... Тому що зуби вилітають. Тому що зуби вилітають, так, да, в першу чергу. А так, вибирати якусь ну, гімнастику, так, дуже важкий вид спорту гімнастика. Якщо так розібратися, угу, то, ну, як по мені, єдиноборство – це найоптимальніший для мене вид спорту. Навіть так. А ти боксуєш? Да. Ти пробував? Ну, в своє удовольствие, там, з просто друзями просто, угу, да, і все. Хтось подобається з боксерів у світовому? Очень много подобається. Ломаченко подобається. Ну, тут Лома без варіантів, краса, так. Да. Тут Ентоні Джошуа нравится, да. Ну, хто, ну, Тайсон, это все. Слухай, а у дзюдо в тебе є кумири? Чи були, можливо? Чи вони не потрібні тобі саме в цьому виді спорту? Я б не сказал бы, что это прям кумиры, просто вот это два человека, которые мне очень нравятся, их борьба, их вообще настрой на дзюдо, настрой на спорт, это Шохи Иона, японец, ну, это один из самых известных борцов, его все знают, то есть если вы спросите, кто твой кумир в дзюдо, вот половина скажет, что это Шохи Иона, ага, это 90%, но это легенда, это мировой уровень, и, наверное, это вообще, ну, король дзюдо сейчас, ну, на мое мнение. И еще мне нравится один спортсмен, он не настолько именитый, не настолько титулованный, это Трэвис Стивенс. Это американский борец. В чем его прикол? Он очень хорошо борется в партере. Угу. То есть у нас есть борьба в стойке, это там, где броски, и борьба в партере, там, где болевые удушающие. Мне тоже очень нравится борьба в партере. Ну, вот он вообще, он там... Он джиу-джитсу занимается сам и очень хорошо показывает борьбу лежа. Вот он стал вторым на Олимпиаде, да. І, ну, я кайфую від цього. Універсал виходить такий собі. Да, боротьба в стойці, ну, може, чуть хуже, але боротьба в партері там просто космос. Краще його не переводити просто в партері. Ну, не виходить. А, і не. Слухай, ти вже роздавав автографи? Ні, ніколи ніхто не. А у кого хотів би взяти автограф? Із спорту или вообще? Із спорту, так, звичайно. Із дідо или так? Обирай сам. У Тайсона. У Тайсона. Вообще, да. Після бою, мабуть, щось. Вообще, без разницы. Если сейчас Тайсона встречу, возьму автограф на стенку, повешу. Десь на грудях, може. Не, ну на грудях не. І не митись. Покажи, який перший музичний трек у тебе в плейлисті в телефоні. Що там в тебе є, щоб глядачі дізнались, що слухають спортсмени? Перший три... Покажи на камеру, щоб точно всі дізнались. Побачили? Ось так, добре. Вот он, зомб любимий, скриптоніт, цепь, нічого собі. Круто, слухай, ну в мене також є плей. Так, давай далі. Зламане вухо чи гематома на обличчі? Зламане вухо. Добре. В тебе є консоль чи там комп'ютер? Ну, щось є. Да, у мене є вторая, ну, PlayStation 2, PlayStation 3. Добре, в що граєш? PlayStation 2, PlayStation 3. А які ігри? GTA 5, Mortal Kombat. Нормально. Якщо в тебе спонсор запропонує машину або PlayStation 5? Що? Машину. Дорослий вже, розумієте, вже не хлопак. Це не перше твоє інтерв'ю, я точно знаю. Тобі подобається бути медійним? Ну, смотря в якому форматі, на самом деле. Взагалі, ну, наверное, да. Ну, ти розумієш, що це частина твоєї роботи? Да. Що треба бути... Тому що проблема всіх українських спортсменів, майже всіх, особливо на якомусь регіональному рівні, те, що вони...
не медійні. Їх майже ніхто не знає. Як казав один з наших гостей, Максим Кошелев, тобі привіт, що тобі людина може передати гроші у маршрутці, а ти навіть не можеш знати, що це там учасник Олімпійських ігор, наприклад. Вполне я з вами повністю сам. Просто це не інтересно нашому обществу, от і все. Ти маєш в увазі спортсмени, як лідери? Взагалі спорт не інтересен, у нас общество не інтересується спортом. Як вважаєш, чому це так? Не дивлячись на те, що дзюдо – олімпійський вид спорту. Та не тільки дзюдо, взагалі все одно. Ну, Ломаченко узнають, Усіка узнають, все. Угу. Може, Верняєва, Білюніка узнають. Більше, от хто угодно буде в маршрутці, ну, нікого не узнають. Больше узнают какого-то там политика, еще, я не знаю, там, ну, очень у нас неосведомленное в этом плане общество. Это проблема, на самом деле. Можливо, самим спортсменам треба тоді робити собі... И спортсменам тоже. Ну, в первую очередь, наверное, спортсменам как-то говорить больше о себе, но и людям тоже интересоваться. Але просто в нашій країні зараз не до цього, я так розумію. Просто. Я не знаю, почему мне до этого, как бы, мне интересна спортивна жизнь, ну... Добре, продовжуй речення. Дзюдо для мене – це… Спосіб самовираження. В чому він виявляється? Це твій характер, який в цьому виді спорту можна прогледіти? Ну, це дуже така многозначительна фраза. Хто-то, да, пісні сочиняє, хто-то там вот, б'ється на UFC в боксі, хто-то стихи пише, хто-то танцює. От ми бросаємо людей на спину, да. Мы показываем этим, ну вот мы так выражаем, мы эмоции свои после встречи выражаем. Потом приезжаем, вот на камеру рассказываем, как это все прошло, да. То есть это просто способ самовыражения. Кто-то банки грабит, в конце концов. Точно. Ну, легально. Легально, кто-то нелегально, да. Вот так же самое и мы. Самовыражение. Слухай, а в каких ситуациях, уяви, я не хочу, чтобы так было, бо ты профессиональный спортсмен, ты б застосував свои навычки? У житті десь хтось, от якийсь конфлікт, от ти б застосував чи ні? Звісно. Звичайно, ну, так? Ну, звісно. Ну, наприклад, за когось там... В мене було пістолет, а б застосував. А, ну непогано. Ну, його і так ні. Тоді згадай, коли ти востаннє дрався. Ну, от прям подрався, побився, прям щоб, ну так, не на татамі. Давно. Это было, может, полгода назад даже. Что это за обставины были? Ну, да, я бы не очень хотел бы эти обставины разглашать. Ну, ты перебег? Ну, да, более-менее. Без судей не было просто. Как бы победителям эти драки довольно тяжело, в любом случае там у всех будут какие-то потом не этот. Ну, а так вообще все нормально. Ну, это прям конфликт-конфликт был. Интересы. Ну, да. За девчину, скажем чи так, нет? Не, не за девчину. Ну, добре. За дівчину б теж так би само було. Твій тренер – диктатор? Я просто з ним знайомий і хочу від тебе почути. Твій тренер, ось який він? Ну, я б не сказав би прямо, що він диктатор, да. Він жорстка, строга личність, але я б не назвав би прямо диктатором. Як опишеш його стиль тренування взагалі? Как бы, ну... Ну, тобі є з ким порівняти, безумовно? Ти ж не лише з ним там тренувався. Десь як хтось дивився, як хто щось робить. Який він? Ну, я просто тренуюсь 12 лет, да, в этом клубе. Я не можу описати стиль тренера. Для мене це вже, ну, нормальний стиль, обычный. Це якийсь констант. Мне, да, от для мене це вже як воно, як должно бути. Мені легше з ним сравнювати вже другі стилі тренувань. Угу. Я не могу описать вот какой-то это какой-то стиль. Я могу там какие-то характеристики в нем подобрать, да, вот у него довольно как бы так. Ну вот он любит домашние тренировки, да, чтобы мы тренировались дома. То есть не в других залах, а дома. Чтобы дома мы были под присмотром, чтобы мы дома там рубились, там дома всегда был так котел, как скажем так, же мы там все варились. Вот. Ну, это как бы основные такие. Це, наприклад, якесь відчуття, що ви всі гуртом, ніякі фактори ззовні вам не заважають бути зосередженими саме. Це треба у нього спросити. Ага, я не знаю. Ми його запрошуємо тоді також і спитаємо. На татамі ти імпровізуєш, чи в тебе завжди чіткий план, якому ти слідуєш і не змінюєш його? От коли є план, так. Все йде дуже погано.
Это я скажу так. Ну, лично для меня. Для себя. Когда есть какая-то стратегия, да, допустим, вот ты знаешь, как человек борется. Какая, вот он борется в правую сторону. И ты знаешь, что нужно сделать для того, чтобы не дать ему реализовать какой-то бросок. Это одно, это какая-то более-менее стратегия. Но когда ты сидишь перед встречей, у тебя в голове, вот мне нужно сделать заднюю подножку, потом на татами выходишь, ты ее не делаешь, и начинается суета, начинается страх, начинается менш. И уже вся встреча идет не в том русле, как ты ее себе представлял. Отже, импровизація – це твоя складова? Да, я не могу. Мне, ну, я понимаю, что есть какие-то, допустим, основные критерии. Вот отключить у человека руку – это да, это делать необходимо. Ну, а какие-то прям жесткие планы строить – нет, для меня это хуже всего. А ты чуешь, что тренер тебе кричит відказує? Да, но не всегда. Емоції захоплюють? Емоції концентрированы. Почему, вот я в основном не слышу, сконцентрированы полностью на процессе. То есть настолько уже поддался этому, уже влился в него, что даже какие-то посторонние, даже бывает не видишь, сколько времени остается до конца встречи. Так что... Слухай, я досить часто бачив, як у залі дівчата там навіть розминаються з вами. Чи взагалі ви боретесь з дівчатами? Да. Так? Як опишеш дівчат? Вони жорсткі, бо вони, мені здається, безжальні до чоловіків. Особливо на татамі. На самом деле, дівчатки, у них боротьба намного жорстче, ніж у мальчиків. Ось я кажу, що я просто як глядач на це дивився, і так думаю, боже. Я не знаю, як вони і за волоси можуть схватити, і по ногам там сильно бити. У пацанів як-то воно все, знаєте, ну... Органіка. Да, какая-то там взаимопонимание. Там же вообще, там мясо идет. И ты також боровся с девчатами? Ну, на тренировке. Ну, это нормально для дзюдоистов? Ну, да, ничего конечно. Такого. Ничего такого. Ну, тебе подобается что-то такое? Если них... честно, не очень. Ну, во-первых, ну, ты не будешь с ними бороться так, как ты борешься на полную. Так. Да. Они-то с тобой борются на полную. Вот, и как-то, ну, короче, мне не очень нравится бороться с девочками. За девчат заговорили. Дарья Білодід. Дуже популярна спортсменка взагалі, не лише в дзюдо, а взагалі в Україні. Чи хотів би ти мати таку популярність, як вона? І чому, якщо так? Ну, я не можу сказати, хотів би чи ні. Мати такий результат... Ну, мета. Є така в тебе? Якщо ми говоримо за популярність? Так, за популярність. Ні. Ні, не хотів би. Да, ну, мне не очень. Тобі б це заважало для того, щоб досягати якоїсь мети? Ні, я не думаю, що мені це, ну, змішало би як-то. Просто, типу, я об этом даже ніколи не задумувався, щоб от иметь какую-то прям популярність. Була б, ну, круто, хорошо, окей. Не було б, ну, хорошо. Намного лучше иметь такой результат, такое стремление, такое желание, как у неё, чем популярность. Ну, популярность — это как просто... Складова роботи? Ну, да, що? Нет, ну, вот... Это не основное качество, которое в ней есть хорошее. То есть это просто как дополнительная черта. А вы с ней знакомы, бачились? Да. Ну, привет, ей передашь от меня. Добре. Так. Повернемось на татамі. Опонент для тебе ворог? Нет. Кто он для тебе? Ненависти такой тебе немає до нього. Щоб прям Вот это все стерпи. Зависит от человека даже, я вам так скажу. У меня вот было поломанное ухо, и когда мне кто-то попадал по уху, оно было очень-очень-очень болело. И когда вот оно было очень больно, тогда да, я был готов его просто уничтожить, разорвать. Тогда он становился ворогом. А так, когда выходишь, ну, нет ненависти такой какой-то. Повага завжди є до... Обязательно. А є якісь, наприклад, спортсмени, з якими ти... Можливо, в місті, або в області, або десь на міжнародних змаганнях зустрічався неодноразово. І ви такі, а, це ти? Звісно, дуже багато. Особливо в Україні, та і постійно. От є люди, з якими ми боремося. Які між вами відносини, розкажи? Між такими опонентами? От коли ти перший раз поборолся, нормально. Коли не боролся, нормально. Коли ти з ним вже борешся раз за 4-5, ну вже такі у вас з ним дуже, ну, такі ви вже рахуєте, хто кого скільки. Да, напряжені відношення становиться. Тобто сказати, що прямо от всі друзі, да? Всі друзі, однозначно. Ну, як би, чувствується дуже конкуренція. Змагання є змагання. Да. Опиши, будь ласка, ти коли б'єшся, ти відчуваєш насолоду якусь? Кайф, ці емоції від перемоги, які вони? Чи це просто такий, так, переміг, добре, пішов далі? На самом деле, это уже даже как наркотик, я вам так скажу. Это просто непередаваемо. Эмоции очень большой кайф получаешь, когда бросаешь человека. Вот ты его бросил. И он летит. Он летит, он уже на спине. Какое же счастье от этого. Вот чемпионат Европы был.
Я выиграл встречу за выход в финал. Я понимаю, что я уже в финале, что у меня уже есть медаль. Уже... Я уже не уеду домой с пустыми руками. Я вот так вот выхожу просто с ковра и понимаю, что я сейчас заплачу. Я не знаю, как, почему, ну вообще, что происходит. Типа, ну, у меня никогда такого не было. Я понимаю просто, что я начинаю плакать. Ну, как-то некрасиво плакать, дети. Я думаю, ему подумают, что я проиграл. Я захожу в туалет, и в туалете просто начинаю рыдать. Я не могу успокоиться. Ну, эмоции настолько просто неконтролируемые, настолько преобладают, что ну, до слез доходит. Перехвилювався, можливо. Нет, в том-то и дело. Не было ни волнения, ничего. Просто ну, от радости. Понимаю, ну все. Уже есть медаль. Я не могу остановиться, да. А коли ти перемагаєш, наприклад, спортсмена, який ну, на рівень і не на один нижче тебе, ти також відчуваєш це? Чи тобі байдуже, з ким ти борешся? Треба завжди готуватись однаково, чи це міський турнір, чи це Олімпійські ігри. Як ти до спортсменів ставишся? На самом деле, недооцінювати кого-то – це дуже-дуже велика ошибка. У мене було таке, я от уже був призером Європи, я був третім на юношській Олімпіаді, я прийшов на чемпіонат області, и меня или в первой, или во второй встрече кто-то бросил. Ну, нормально. Ну, да. А потом вся людина будет в твоей вереди, понимаешь? То есть недооценивать соперника вообще никогда нельзя. Какой бы он вообще там ни был, ты смотришь на него, думаешь, ну, типа, господи. Треба выкладываться. Вообще нельзя. Это самая вообще глубейшая ошибка, которая только может быть, как по мне. Як ты себя там линчував за то, что програв на цих змаганнях? Що ну, собі... если чесно, не очень. Ну, таке, да? Ну, сам винен, що поробиш? Так, що сам винен? Ну, сам винен, чемпіонат області, там, ладно, ну, типа, туди-сюди. Ну, просто от еще раз себе доказав, що нельзя вообще никогда никого недооценивать. І переоценивать, кстати, тоже. От если даже ты выходишь бороться с чемпионом мира, там, вообще, каким бы он ни был, он тоже человек, у него две руки, две ноги. Всех можно бросать, всех можно побеждать. Так же самое и про тебя думает соперник, который тебя слабее, как бы казалось бы. Так что нельзя никого недооценить, никого не переоценивать, как по мне. Добре, дякую. Слухай, дзюдо – це ну, багатовікова вже така і культура, і філософія. Ти якусь літературу читав, можливо, чи лише займаєшся? От у тебе один шлях. Ну, можливо, вивчав історію. Ну, историю знают все дзюдо. Ну, как бы все, кто занимается дзюдо, хотя бы азы знают, да, там, кто там создал дзюдо, там, каких-то основных вот, легенд, да. Какую-то литературу, даже фильм, я его не смотрел, если честно. Ну что ж, тоді зараз будемо вчитись разом з Олегом. У мене також швидкі питання для тебе. Все легко. Давай так. Як ти вважаєш, чи правда, що дзюдо входить у шкільну програму навчання в Японії? Думаю, да. Так, все нормально. Слухай, це так. Самбо, айкідо, бразильське джиу-джитсу взяли в базу з дзюдо. Це правда чи ні? Самбо і айкідо може бути, джиу-джитсу, я думаю, було раніше. Ні, насправді все, коротше, все взяли з дзюдо. Да, так, ну, так, слава Богу. Є база, я сам читав такий, що, ну, нормально. Так, і наступне питання. До 1954 року там відбувся чемпіонат Європи. У дзюдо не було розділення на вагові категорії. Правда це чи ні? Та ні, мені кажется, це какой-то бред. Ну як це? Насправді так, прикинь. Да? У представників якої країни найбільше нагород на Олімпійських іграх з дзюдо? Японія. Ну це очевидно було. Тут і я навіть відповів. А хто на другому місці? Росія. Ні. Насправді це французи. Пушка, я не знаю. Це факт, так. Я тобі кажу, це факт. І так, ще одне питання, останнє. Так, дзюдо є найпопулярнішим видом спорту взагалі в всьому світі, серед її єдиноборств. Як ти вважаєш, скільки людей у світі займається, ну так скажу тобі, у мільйонах дзюдо? Ви мене зараз дуже удивили, тому що це найпопулярніший вид єдиноборств. Єдиноборств, так, я був у шоці. Чесно, я теж ні, насправді тут зрозумілий зв'язок, знаєш, доступність, олімпійський вид спорту, я думав, що ще й тхеквондо. Ну, насправді трошечки там... Я думав, боксі був вірений, що боксі. Ні, насправді так, дзюдо. В мільйонах? Скільки ну, людей? Мільйонів 20. Ну, це взагалі... Ну, майже. Майже, коротше, 30 мільйонів, ну, я думаю, вже більше. Десь за 30 перевело, 30 мільйонів людей займаються так дзюдо. Ну, я хочу сказати, що після цього інтерв'ю
ну, щоб хоча б на 100 людей більше в цьому місці, якщо будуть займатися дзюдо, це буде добре. У нас сьогодні був Олег Вередибо, було весело, у мене щелепи болять. Олеже, тобі дякую, ми ще побачимось, пока. Все, спасибо всім.